ставлення до капітального ремонту Київського шляху? Ну, ремонтувати потрібно, бо дорога така вже і пошкоджена, але тільки що близько до дерев. От. З положительної сторони. Вже давно потрібно було таки в Борисполі розширити дорогу. По 2 години в пробках стоять, поки доїхати десь. А пожарка і скорі так взагалі сигналізацію об'їжджають такими вуличками, щоб добратися до пацієнта. Ні, треба, вже загруженість така, треба. Нормально, так і треба. Тому що таке движення, вже дуже багато машин, місця мало, такі пробки, так що я нормально ставлюсь. Мы очень довольны, очень довольны. Дякуємо нашому меру. Да, нашему молодому мэру мы очень довольны, что это все происходит. Это прекрасно. Всі недовольні люди, розумієте? Тому що наш дом саме ближче до траси і ще от цю дорогу роблять нам. Взагалі нема чим дихати буде, ні форточку не відкрити, нічого. Розумієте? От такі діла. Всі обіжаються, всі. Нам не подобається. Тому що вони роблять близько, щоб і так вже ми її окна відкриваємо, воно все виходить на туди ж, на ту сторону. І окна миємо, і все, і пилюка летить. А це взагалі і ще роблять, ну куди там вже робити, вже під окна робити. Вони ж дерев'я уничтожають. От це от. І воно ж не буде рости. Молодцы. Молодцы. Въезд. Выезд. Как можно проехать 2 машинам? Даже правильно роблять? Правильно. Ну, я не знаю, як сказать. На всех не угодишь. Правильно. Шум. Шуму больше теперь будет людям. Ну и нам. И шуму. Пыли. Ну, а в общем, ну а как? Ну а как быть? И въезд нужен, потому что машина выезжает, та заехать не может. І так хорошо, і так хорошо. Це чудово, що дороги ремонтують, загалом ще щось робиться, але з приводу моєї думки, це недоцільно розширювати, тут робити 6-полосну дорогу, тому що місто маленьке, а і так траса така сильно проходить. Краще була окружна, хороша, а для міста просто відремонтували і зробили, наприклад, для велосипедів. Ось їде людина і їй немає де тут проїхати. Доріжки для велосипедів, для пішоходів, от бачите, нам кажуть обережно. А якби були ці доріжки і їх провели, то було б краще. На даний момент мені не дуже подобається, тому що знищують дерева і є деякий затор. Але якщо б це було під час осені або навесні, то ситуація на дорогі була б ще гірша, бо було багато б студентів і школярів, і садківців, кого батьки везуть до закладів навчання. Ну як, чудово все робиться, я працюю тут, я водієм, працюю в цій організації. Нормальне ставлення. Як ви ставитеся до того, що реконструкція зачіпляє дерева вздовж дороги? Проти. Садили, поливали, гроші стоять. Ремонтувати треба, але треба й дерева насаджувати. Тому що ми тут живемо і повітря не таке. Побільше посадити дерев, якщо можна. Я проти. Незадоволений цим. Але ж куди б дінеться? Треба ж якось Борисполь розгрузити. Насадимо другим по неволі. Будемо садити нові. Ну, щось жертва треба. Дерева, але краще буде менше загазованості. Просто мені жалко буде їх. Ну, якщо треба, так що робити? Все одно ж це таке. Можна буде їх замінити другими деревами, так що б і ні.